значить, на 102, на службу 102 десь поступив виклик приблизно у 15:35, десь годину назад, що в школі 48 по вулиці Генерала Попеля замінування. Більш точної інформації заявник не надавав і швидко кинув слухавку. Зі слів операторів, це голос був дитини. Чи мальчик, чи хлопчик. Тобто, ну, приблизно, мабуть, був хлопчик через те, що, ну, воно щутно. Але голос дитини був зафіксований. Тобто, десь 2-3 хвилини зразу 2-3 патруля прибули, евакуювали повністю школу з директорами через те, що в деяких там дітей були ну, продовжені якісь навчання, там доповнені якісь курси там, і все інше. Тобто, бистро евакуювали всіх. Повідомили про замінування, звісно ж, зразу через 102 черговий зразу направив сюди швидку допомогу, направили працівників МЧС і вже викликали ж вибухових, ну, вибухопіротехнічну службу, яка вже теж приїхала, там собаки там спеціально обучені, що вони ж там працюють. Тобто вони зараз зайшли в приміщення школи, тобто зараз проведуть перевірку, тобто на факти там зривовибухових, там небезпечних матеріалів, тобто там і спеціальними приладами. І зараз буде результат, я не знаю, коли там скажуть. Ну вже ми на годину тут знаходимося. Скоро вже будуть висновки. Да, тобто вже будуть якісь висновки, скажуть, тобто інформація підтвердилась, не підтвердилась, є якісь там залишки, щось, якісь є елементи, щось вибухонебезпечно, чи щось загрожує життю чи здоров'ю людей і оточуючих. Тобто все ми зараз узнаємо чуть пізніше. Поки на моменті тільки така інформація, більше поки нічого ми не відомо.